Вітаю, ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. 148 миколаївських випускників отримали золоті та срібні медалі. Здай ЗНО. Здай ЗНО. Обов'язково. На отлично. Поступіть на бюджет, желательно. На Южноукраїнській атомній електростанції продовжується активний процес підготовки другого енергоблоку. Работа достаточно сложная, вот. Именно поэтому обучение требует полной имитации. На Миколаївщині пройшов фестиваль бойових мистецтв за правилами Панкратіону. Здесь будет семинар по оружию, в семинар будет входить палка, нож, техника работы с нунчаками, техника работы против разных видов оружия и также само против разных противников. Випускники шкіл продовжують залишатися головними героями новин. Тільки-но пролунав останній дзвоник, на лінійках 11-класники отримали настанови на майбутнє ж доросле життя. І знову свято для них. У Миколаєві золоті та срібні медалі за досягнення у навчанні сьогодні отримали 148 випускників. Біля палацу творчості учнів зібрались головні винуватці свята. Діляться емоціями з друзями, дівчата демонструють випускні наряди. Але всі хвилюються, адже попереду зовсім інше життя зі своїми вимогами. Нові педагоги, плани на майбутнє. На майбутнє – поїхати в столицю України, в Київ, і поступити там в вуз імені Шевченка. Спеціальність – міжнародні відносини, тому що люблю англійський язик. Глядацький зал заповнений вщент. У перших рядах, звичайно ж, випускники. Протягом 11 років вони навчались, писали перші наукові роботи, брали участь в олімпіадах, де здобували престижні міжнародні нагороди. Це справді їхнє свято. І для них звучали вітання від шанованих гостей. Ребята, ви являєтесь золотим фондом нашої нації. І вам завтра строїть нашу країну, розвивати її. Я хочу вам пожелати здоров'я, удачі, мира. И знайте только одно, что это только первая победа. У вас еще все впереди. І ось довгоочікувана мить. На сцену виходять випускники, аби отримати нагороди, які не просто засвідчують їхню успішність, а й символізують перший етап життя. А своїм друзям випускники бажають одного. Здай ЗНО. Здай ЗНО. Обов'язково. На отлично. Поступіть на бюджет, желательно. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, ТНМ. Лише вчора у школах відлунав останній дзвоник, а дехто вже почав святкувати випускний. На честь завершення початкової школи четверокласники 59-ї загальноосвітньої школи разом зі своєю улюбленою першою вчителькою влаштували батькам справжнє голівудське свято. Свято вийшло і веселим, і трохи сумним водночас, адже діти прощаються з рідною 59-ю школою. Далі вони навчатимуться у другій гімназії. І з дитячою безпосередністю роздумують школярі про подальше своє життя гімназиста. В гімназії дуже буде багато уроків, дуже багато, що можна прямо так устати, що потім вже єлі-єлі будеш ходити. Хвилюються діти і через майбутні іспити. І, як кажу, вона буде новий класний керівник. Адже їх улюблена Лілія Дмитрівна 4 роки була замість другої мами. Коли випускаєш дітей або береш перший клас, завжди здається, що ти вперше йдеш в перший клас і вперше випускаєш дітей. Тому що всі діти унікальні, всі діти різні. І цей клас мені запам'ятається дуже, тому що ці діти сучасні. Гасло Лілії Калініченко – чим більше ти віддаєш, тим більше отримуєш. Мабуть, тому вже дорослі колишні учні завжди навідують свою першу вчительку. Дехто навіть вже власних дітей водить у школу до викладача. В цьому році я випускаю клас, де вчиться донька мого першого учня, Князєва В'ячеслава. Він зараз став суддею, він дуже поважна людина. І от він привів свою доньку. Привів. І я порівнюю, які були ті діти і ці. Сучасна дитина, зовсім інша дитина. Це вже, знаєте, як кажуть, космічні діти. Тож космічні діти заслуговують на свято космічних масштабів, написане мало не за голівудським сценарієм. Серед нагород за таланти школярів – грамоти, медалі і навіть фігурки Оскарів.
Каждый себя проявил, каждый в чем-то показал свою изюминку. И вот эти изюминки мы подводим итог, собрали все воедино, чтобы здесь увидеть самые лучшие номера. Приготовили, они будут и петь, они будут танцевать, они будут рассказывать о себе такие, какие они есть. Вже завтра ця дітлашня буде хвилюватися через майбутні іспити, думати про нові досягнення на ниві навчання. А сьогодні вони співають, танцюють і показують усі свої талановиті сторони. Ульяна і Поліна, такі не одні. Голосом своїм покоряють одні. Маша, Міша, Ілля, Яна і Андрій танцюють одні. Енергічні, талантливі, як не круті. Проходять нескучні свої школьні дні. Наталі Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. На головній вулиці міста розгорнулась масштабна виставка рятувальної та правоохоронної техніки. Близько сотні співробітників всіх служб були присутні на заході. Розважали миколаївців конкурсами, піснями та різноманітними сюрпризами. Наша знімальна група також побувала на місці події. Рятувальники спільно з правоохоронцями влаштували грандіозне свято на головній вулиці міста, яке пройшло під гаслом «Зробимо життя безпечним», приуроченого до Дня захисту дітей. Свято стало вже традиційним. Не тільки дітям, а й дорослим було цікаво поспілкуватись з пожежними, оперативними службовцями, патрульними. В цьому році ми немного змінили традиційне проведення. На сьогодні кожен бажаючий може спробувати себе в ролі піротехніка, в ролі водолаза, в ролі сапера, в ролі міліціонера, сотрудника государственной автомобільної інспекції, також в ролі пожарного. Ми стараємося, думаю, дітям подобається, хоча хочу сказати, що цей праздник не тільки для дітей, але, мабуть, праздник і для дорослих, і в першу чергу для наших сотрудників, тому що наші служби не завжди, к сожалению, бувають радостные праздничные моменты, потому что обычно мы приезжаем, когда необходимо уже кому-то оказывать помощь на какие-то чрезвычайные ситуации, происшествия. Представлені були не тільки спецмашини, а й пульти управління, зброя, шоломи, бронежилети. Все це можна було приміряти на себе та сфотографуватися. Именно таким способом ми хочемо напомнити діткам і їх родителям о безпечності в першу чергу. Как в быту, так и на дорогах, так и в любых жизненных ситуациях, в которых дети могут оказаться этим летом. Близько 20 одиниць техніки сьогодні представлено на виставці. Всюди можна посидіти, покерувати та навіть посигналити. Безпека громадян – це головний обов'язок рятувальників та правозахисників. Діти – це наше майбутнє. Вони повинні постійно спілкуватися з працівниками міліції, не боятися їх, в разі потреби звертатися до них за допомогою. Тому організатори шоу намагались донести в ігровій формі дітям, як правильно користуватися засобами безпеки. Більше всього подобалися пожежні. Їх дуже не часто бачиш. Мені дуже подобається праздник, тому що він красивий. А ти знаєш, ким ти вже хочеш в будущем стати? Думав? Так, да, пожежником. Чому? Тому що дуже увлекательна робота, спасіння життя. Такі цікаві машини і багато всього цікавого. Розказують про гранати, про те, як обезвреживають міни. Дуже багато всього цікавого і полезного. Тут можна все потрогати, посидіти і все подивитися. Правоохоронці познайомили малечу з найвірнішими працівниками – службовими вівчарками. Також був влаштований конкурс малюнків крейдою на асфальті. Майже всі – на патріотичну тематику. На Южноукраїнській атомній електростанції продовжується активний процес підготовки другого енергоблоку. Як виконуються необхідні роботи, журналістам з усього Миколаївського району та центральних телеканалів розповіли і показали під час прес-туру. Спеціалісти мають виконати роботи з підвищення безпеки для того, аби блок, який відпрацював 30 років, зміг і надалі відслужити більше встановленого терміну. Крім того, Южноукраїнська АЕС має можливість підготувати майбутніх спеціалістів-інженерів на базі масштабного тренажеру, який працює у реальному часі. Робота достатньо складна, іменно тому обучення требує повної імітації, прежде чем приступить к работе на реальном оборудовании действующем, необходимо
максимально приближенные к реальности условия, то есть полная имитация и звуков, и сигналов, и ну, все полностью, в общем. Роботи, направлені на підготовку другого енергоблоку, включають в себе 65 обов'язкових планових заходів. З них на сьогоднішній день відпрацьовано вже 24. Проводиться оцінка технічного стану, продовження терміну експлуатації у рамках програми управління старіння обладнання, будови споруд другого енергоблоку. Найцікавіші подробиці та детальну інформацію про поїздку на Южноукраїнську атомну електростанцію можна буде побачити вже цієї неділі в аналітичному щотижневику «Крапки над І». Коротке замикання призвело до пожежі. У приміщенні Чорноморського державного університету імені Петра Могили горіла бібліотека. Умовно. У службу порятунку 101 надійшов дзвінок. Горить книгосховище навчального закладу. Існує загроза розповсюдження полум'я на читальний зал бібліотеки. У нас пожежа. Чудово імені Петра Могили. 68 десантників 10. Бібліотека, другий поверх. Саме за такою легендою розпочались гарнізонні тактико-спеціальні навчання особового складу Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту в університеті імені Петра Могили. За правилами безпеки будівлю негайно знеструмили та евакуювали студентів і працівників університету. Співробітники добровільної пожежної дружини, використовуючи первинні засоби, намагались загасити вогонь, але безрезультатно. За тактичним задумом, у приміщенні книгосховища та читального залу залишилось троє відвідувачів, котрі не в змозі самотужки дістатись безпечної зони. Рятувальники в ланці газодимозахисної служби організували пошук людей та одночасно приступили до гасіння пожежі. Рятувальники знаходять заручників Червоного півня та евакуюють. Кожним етапом керівники навчання ускладнювали завдання рятувальникам. Нібито з ладу вийшов пожежний гідрант. Від високої температури у книгосховищі обвалились стелажі. І в результаті група газодимозахисної служби опинилась відрізаною від виходу. В результаті оперативних дій рятувальників умовне загоряння на площі 55 квадратних метрів було ліквідовано, а всі заручники Червоного півня врятовані. Як зазначають рятувальники, вони готові до виконання завдань у будь-яких умовах. До участі в навчаннях, окрім підрозділів пожежно-рятувальних, залучалися також служби міста Миколаєва, Державтоінспекція. Всі питання були відпрацьовані в повному обсязі. Загалом до участі в навчаннях залучалося 10 одиниць техніки та 50 чоловік особового складу. В цілому особовий склад поставлено завдання впорався. З 1 червня 7 категоріям пільговиків скасують право на безкоштовний проїзд у потягах. Про це повідомили у Державній адміністрації залізничного транспорту України – «Укрзалізниці». Це станеться у зв'язку зі вступом у силу змін у національному законодавстві, говориться в повідомленні прес-служби компанії. Зокрема, з початку червня втрачають право безкоштовного проїзду в потягах приміського сполучення, а також не зможуть безкоштовно їздити залізничним транспортом в обидва кінці раз на рік або двічі на рік зі знижкою 50% особи, що проходили військову службу в армії колишнього Радянського Союзу під час Другої світової війни, колишні неповнолітні ув'язнені концтаборів, діти партизанів та підпільників. Крім того, до переліку пільговиків, які не зможуть користуватися правом безкоштовного проїзду на вище згадані умовах, так само входять герої України, повні кавалери Ордену Трудової Слави, герої соціалістичної праці, особи, насильно вивезені на територію Німеччини і союзних її країн під час Другої світової, колишні ув'язнені концтаборів. Згідно з повідомленням, втратили право безкоштовного проїзду в електричках, особи, нагороджені Орденом Героїв Небесної Сотні, ветерани праці, діти війни, особи, супроводжуючи хвору дитину до місця оздоровлення, герої Радянського Союзу, повні кавалери Ордену Слави, нагороджені 4 і більше медалями за відвагу, герої соціалістичної праці, удостоєні звання у 1941-45 роках. «Укрзалізниця» раніше заявляла про те, що в 2014-му недоотримала більше 416 мільйонів гривень від місцевих бюджетів за перевезення пасажирів пільгових категорій. До 1 червня поточного року залізничним транспортом, відповідно до законодавства України, мали право користуватися 25 пільгових категорій.
своїх громадян. Пільговики становлять близько 70% усіх перевезених пасажирів в приміському сполученні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася прем'єра документальної вистави «Один день життя» 13 лютого 2015 року. Свій творчий доробок презентував театр ситуації та імпровізації, який нещодавно розпочав свою роботу на базі книгарні. В конце прошлого года Международный фонд возрождения объявил конкурс общественных инициатив для региона нашего, южного региона, в котором участвовали Николаевская, Одесская и Херсонская области. И как раз вот наш проект, который называется «Библиотечный театр для разумения и диалога, услышим друг друга», и как раз и стал одним из победителей этого проекта. 4 місяці тривала робота над створенням вистави. У постановці жодного професійного актора, лише аматори. Тож весь час учасники театру імпровізації вивчали сценічну мову, рухи, акторську майстерність, опановували сучасні техніки та методики постановки театральних вистав. Спектакль этот очень интересный. Это методика документального театра, когда собираются интервью реальных людей, отслеживаются реальные события, которые происходят, и на основе этого пишется документальная пьеса. То есть то, что будет сегодня происходить, это истории реальных людей, которые происходили не так давно, 13 февраля этого года. У виставі задіяні миколаївці, котрі не мають спеціальної акторської освіти, переселенці з окупованих територій України та військові, що брали участь в антитерористичній операції. Один з таких – Андрій Трунов. Чоловік із Січня був в гарячих точках на сході України. Коли повернувся, йому запропонували в якості психологічної реабілітації займатися арт-терапією. На уроках малювання і познайомився з режисером вистави. В ній, по суті, грає самого себе – людину, що повернулася з війни. Все еще у него воспоминания плохие, все еще он срывается на семье, на окружающем мире, не может прийти в себя. Всі історії документальної вистави із життя переселенців та миколаївців дійсно сталися 13 лютого поточного року. Он сказав, що у нього не було денег зробити мені подарок. І він вирішив ограбити ювелірний магазин. Теперь будет следствие, суд. Его посадят в тюрьму. Ну какая же я была дура! Зачем я попросила у него это золотое кольцо? Це історія про хлопця, який не зміг знайти грошей на подарунок для коханої напередодні Дня Святого Валентина. І тепер має клопіт із законом. Щодня подібні історії відбуваються поруч із нами. Автори вистави мали на меті показати глядачу реальні проблеми сьогодення і закликати нас не бути байдужими до оточуючих. Найближчими днями постановка «Один день з життя» буде показана на кількох майданчиках міста. А 8 травня театр імпровізації братиме участь у конкурсному показі в фестивалі «Південні маски». Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні стартувала 23-я щорічна регата пам'яті десантників Костянтина Ольшанського. Протягом 2 днів миколаївські яхтсмени мають пройти понад 60 морських миль водними шляхами області. Від Миколаївського яхт-клубу 30 крейсерських яхт вирушили вздовж гирла Південного Бугу до Волоської коси. Звідти вони відправляться до Учакова, а вже потім тим самим маршрутом повернуться назад. Представники оргкомітету турніру зауважують, що переможці будуть нагороджені, хоча мета проведення регати зовсім не в цьому. Таким чином яхтсмени хочуть вшанувати пам'ять героїв Другої світової війни та й показати, що зимова перерва аніскільки не вплинула на їх вправність. До Миколаєва учасники мають повернутися завтра ввечері. Тоді ж відбудеться і підбиття підсумків. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати практичні навички самооборони та відчути себе гладіатором на арені в боях за правилами Панкратіону отримали можливість усі бажаючі під час фестивалю бойових мистецтв, який відбувся в Миколаєві. Організаторами фестивалю виступили Миколаївська обласна федерація панкратіону і обласна федерація бойових мистецтв «Червоний дракон» школи бойового мистецтва В'єтнаму «Вовінам В'єтводао». У такому форматі захід відбувся вперше. Організатори вирішили провести його не в стінах спортзалу, а на майданчику під відкритим небом біля одного з найпопулярніших місць відпочинку миколаївців – пляжу «Стрілка». Тут буде семінар по оружию,
В семинар будет ходить палка, нож, техника работы с нунчаками, техника работы против разных видов оружия и так же самое против разных противников. И опять задний. У навчально-практичному семінарі методики і принципи роботи з різними видами зброї і проти озброєного противника мали можливість брати участь усі бажаючі віком від 14 років, незалежно від рівня підготовки. Любой человек, приходящий на бойовые искусства, в частности, во всем, скажем так, в 90% случаев он не стремится стать чемпионом. Он как минимум хочет повысить свое здоровье, научиться драться, давать отпор противникам, более того, становится психологически сильнее, физически сильнее, выносливее. Более того, высшая степень, скажем так, мастерства – это, конечно, самосовершенство. Невзирая на медали, невзирая на данги, невзирая на уровень и степень мастерства, всегда надо совершенствовать. Вот так хорошо. Умничка. Михайло Шелест говорить, що найголовніше в самообороні – це фізична підготовка. Навіть хорошого бійця не можна навчити всьому, але він не припустить фатальної помилки. Простими навичками самооборони володіють і наймолодші вихованці школи – як хлопці, так і дівчата. У програмі фестивалю відбувся і відкритий турнір з панкратіону «Бої на піску» за версією ММА. Бои на песке будут проходить по правилам панкратиона в раздел ММА. Можно будет бить практически все, кроме запрещенных ударов. Панкратион являє собою змішання кулачного бою та боротьби. На даному фестивалі буде присутній один із розділів ММА. Також у нас розділі є в панкратионі. Це греплінг, боротьба, бразильське джиу-джитсу і традішн. Під час фестивалю бойових мистецтв професійні бійці мали можливість відпрацювати свої вміння і техніку, а новачки – отримати практичні навички із самооборони. Усі учасники семінару також мали можливість отримати відповідний сертифікат, а переможці турніру – цінні подарунки. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ. На цьому в мене все, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Всього вам найкращого!